На календарі 30 грудня, середа. Сонце зійшло у 7 годині 44 хвилини, захід у 16 годині 13 хвилин. Місяць у Діві йде 20-та місячна доба. За народним календарем 30 грудня вшановується пам'ять пророка Данила і трьох юнаків – Ананія, Азарія і Мисаїла. У народі говорили, що Ананій грудень квапить. Згідно зі спостереженнями наших пращурів, якщо у цей день був іній, то через неділю слід було чекати теплої погоди. У давнину була традиція у цю ніч палити великі вогнища і проговарювати. «Розжени вогонь під тьму, полякай холоднечу». Таким чином люди сподівались пом'якшити зиму, щоб морози послабшали. А ось якою буде погода 30 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 30 грудня 2015 року у Миколаєві та області небо майже весь час буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 80%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці мінус 2, а вдень плюс 3. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 3 – 0, а вдень плюс 1 – плюс 4. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні вам слід дивитися в обидва і тримати вухо гостро, щоб не прослухати важливі деталі, без яких ви не зможете встигнути за загальним ходом подій. Тілець. Сьогодні ви будете сповнені креативу, що, звичайно, надихне вас на поглиблення у світ прекрасного. Насолоджуйтесь творами мистецтва, і нехай весь світ зачекає. Близнюки. Ви раптом виявите, що ваш розум працює вдвічі інтенсивніше, ніж зазвичай, а стало бути, ви по-новому поглянете на світ. Більше того, ви вирішите змінити свій спосіб самовираження. Рак. Останнім часом ви приділяли куди більше часу сім'ї та рідним, значить, прийшов час деяких нововведень і змін у рідному домі. Будь це якісь нові правила або просто серйозна розмова, головне не відступати від своїх позицій. Лев. Сьогодні ви будете спілкуватися з правильними людьми, адже вони будуть заряджати вас енергетикою і позитивним настроєм. Діва. Сьогодні вам краще не поспішати лікуватися шопінгом, і неважливо вживу або через інтернет-магазини, так як спокуса необдуманої покупки виявиться дуже сильною. А так ви уникнете і марнотратства, і непотрібної покупки. Терези. Ваше вміння бачити прекрасне навіть у сірій рутині сьогодні виявиться сильніше, ніж зазвичай, що вже є приємним показником. Неодмінно візьміть з цього користь, навіть якщо це і буде проста справа по дому. Скорпіон. Намагайтеся не думати про майбутні серйозні рішення. Так, буде непросто, проте навіщо ж накручувати себе заздалегідь? Може, все і так обернеться на краще? Стрілець. Сьогодні постарайтеся не вплутуватися в які-небудь історії, як би вам того не хотілося. Переконайте себе, що все насправді в порядку, тоді і будь-яка справа виявиться по плечу. Козиріг. Сьогодні всі ваші думки будуть зайняті наближенням свят і тим, якби налагодити справи на роботі і в компанії. До речі, завдяки цим крокам вам відкриється якась вельми приваблива можливість. Водолій. Ваш інтелект вже став загальновідомою істиною, однак сьогодні вам краще вислухати думки оточуючих. Можливо, ваші думки та ідеї друзів започаткують щось більше. Риби. Людина, на яку ви могли покластися, раптом виявиться не такою вже і білою, і пухнастою. Це може статися як вдома, так і на роботі. На щастя, відверта розмова повністю вичерпає проблему. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня на все добре!